Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини. Спочатку коротко про головне. 10 дітей із садочку, що в селі Гаї Кременецького району, перебувають в інфекційному відділенні районної лікарні. В обласному художньому музеї відкрили виставку 16-річної тернополянки Христини Ковальчук «І небо, і зорі в палітрі моїй». 8 українських велосипедистів, які подорожують Америкою і збирають гроші на допомогу пораненим бійцям, перетнули кордон Канади, і сьогодні до них приєдналися ще двоє велосипедистів з України. А тепер про це та інше детальніше. У Кременецькій районній лікарні, де зараз перебувають 10 вихованців дитсадка села Гаї, яких госпіталізували 13 червня, побувала наш кореспондент Світлана Шумна. Вона поспілкувалася із завідувачем інфекційного відділення і батьками хворих дітей. Ми приїхали до Кременця, розшукали інфекційне відділення. Хочемо дізнатися, яка ситуація з дітками, які захворіли з села Гаї. У Кременецькій районній лікарні в інфекційному відділенні коментарі лікарів та батьків госпіталізованих дітей наша знімальна група записувала на ґанку лікарні. Бо входити в інфекційне відділення заборонено. Дітей під час лікування та діагностування ізолювали в окремих кімнатах-боксах. Віком дітки від 4 до 6 років. Проживають як в самому селі Гаї, так і рядом село Крижі. Діти поступили з такими симптомами, як гарячка, нудота, блювота, декого болі в животі і понос, в кого спочатку, в кого чуть пізніше. Ось такі симптоми. Дітки поступили в стані середньої важкості. Проводяться необхідні дослідження, взяті всі необхідні аналізи. Проводиться відповідне лікування. Стан дітей стабілізувався і практично всіх дітей спостерігається позитивна динаміка, в кого більш виражена, в кого менш виражена. Двоє мамів діток, які захворіли, працюють в садочку кухарями. Не знаю, в чому наша вина, що, можливо, ми такого зробили. Стараємося, завжди готуємо все свіже, все, не знаю, своєї вини в тому не бачимо. Так само, якби я, ну не знаю, моя дитина теж тут, так як і всі діти. Привозив один і той самий поставщик. Все провіряється, в нас є всі документи на сертифікати якості, обробляємо по належним, все так, як має бути. Ми просто самі в догадках і поки немає ніяких результатів, ми нічого не можемо казати і предположити. Щоб наші діти тут так само. Зараз моя дитина, можна сказати, в тяжкому стані, бо в неї сьогодні тільки все почалося. І я не можу нічого казати. Зараз вона під капельницею. У Людмили Трачук п'ятеро дітей. Дві пари двійнят і старша донька. Молодші двійняти, які відвідували садочок, захворіли. У мене двійня, хлопчик і дівчинка, 6 років, захворіли в садочку. Прийшли з садочка, нічого. На другий день в них була головний біль і рвота. І все. Ну і температура була, потім вже піднялася. Не вдома, не в садочку. Да, але захворіли вдома, бо в садочку було все добре. Садочка прийшла, все нормально було, а на другий день встали рано, і ми вже їх не пускали в садик, а ще завезли, аналізи здали, і вже в хлопчика були добрі аналізи, а в дівчинки вже погані, бо в неї вже піднялася температура, 38,4 була і вище. І як вони зараз? Зараз стан стабільний. Ну, йдуть на поправку. Ми заїхали у село Града Кременецького району, де старші діти Людмили Трачук залишилися на господарці. Вони школярі, зараз на канікулах, кажуть, почуваються добре. Ми здорові і нам все добре, нічого не болить. Далі ми відвідали Гаївський навчально-виховний комплекс. Це загальноосвітня школа і садочок в одному приміщенні. Садочок відкрили у 2017-му, одну дошкільну групу. Протягом року роботи це перший випадок спалаху інфекції, каже директорка закладу Лілія Кобилянська. Постачальник нас один протягом року, це місцевий постачальник, він не змінювався, всі сертифікати якості, все, що нам необхідно, він надавав протягом року, так і до цього часу претензій в нас не було протягом навчання. Інші постачальники в нас є на м'ясо і хліб, але от в цей період якраз м'ясної продукції ми не отримували, а хліб ми отримували, хліб звичайний, гарний, свіжий хліб, як завжди. Все в порядку було. Група дошкільнят має окремий вхід, окреме місце на кухні для приготування їжі, свою плиту, свій холодильник, власних поварів. Посуд миють гарячою водою у спеціальній роздатковій кімнаті, де його і зберігають. Бачите, все промарковано, все підписано, все чистенько, все як має бути.
Директорка зазначає, що працівники садочка дотримуються усіх санітарних норм і правил гігієни. Це наша спальня, все чистенько, все виглажено, завжди постіль міняється, все як необхідно. Зараз ми з вами тут в санвузлі нашого дошкільного закладу, дотримуємося чистоти, дотримуємося санітарно-гігієнічних вимог, все завжди в порядку, всі полотенця, все, що необхідно, завжди все міняється, завжди все простірується, дезінфікується. Світлана Шумна, Юрій Багрій. Новини. Начальник управління, що здійснює санепіднагляд Нінель Цяпа, повідомила, що було проведено відбір зразків готових страв, харчових продуктів та питної води з дитсадка. У день спалаху інфекції 13 червня в меню дітей входила молочна каша, смажена риба, овочевий салат та хлібобулочні вироби. Також, за її словами, ймовірною причиною такого стану дітей можуть бути продукти, які не пройшли термічної обробки. Наразі встановлюють джерело збудника інфекції, також провели обстеження працівників дошкільного закладу. На момент перевірки, обстеження забрані були сирі яйця, риба хек морожений, масло солодковершкове і фарш. Тобто навіть зі слів ви розумієте, що більше є підзначені продукти. Добові проби, тобто все, що було за 13 число, повністю все, від сніданку до вечері. І воду обов'язково, воду це так само класично, обов'язково відбирається. Планова перевірка цього закладу не проводилася раніше і навіть в зв'язку з тим, що мораторій вже закінчився, тобто цього закладу не було заплановано на цей період часу, щоб він був вже в плановій перевірці обстежений. Відповідно, зрозуміло, що ще й були виявлені деякі порушення санітарного законодавства. Що могли сприяти? Тобто, якщо було джерело, чи був фактор інфікований якогось продукту, чи це є інфікована людина, яка з недотриманням правил гігієни і технологічних всіх процесів, могло бути інфікування, могло стати зараження. Ми в першу чергу звертаємо увагу на ті страви, які не проходять термічну обробку, це раз. А друге питання, або, наприклад, салати чи щось, що може бути інфіковано в процесі приготування. О 17:15 на вулиці 15 квітня в Тернополі сталося ДТП. Водій Honda Civic в нетверезому стані виїхав на смугу зустрічного руху і зіткнувся з Опелем Віваро. На місце виїжджали патрульні, встановили, що у водія Honda вміст алкоголю в крові в десятеро перевищував норму. Під час аварії травмованих не було. На нетверезого водія поліцейські склали два адмінпротоколи – за вчинення ДТП і за кермування на підпитку. Про це повідомила речник патрульної поліції Оксана Смільська. У деяких населених пунктах Тернопільщини припинили вивозити сміття. Зокрема, у селищі міського типу Великі Бірки Тернопільського району сміття планово мають забирати у п'ятницю. Як розповів селищний голова Роман Мацелюх, сьогодні його не забрали, перевізник не з'явився. Зазначу, Тернопільська міська рада заборонила усім населеним пунктам області, крім Тернополя, вивозити сміття на міське сміттєзвалище у Малашівцях. Листи з таким повідомленням виконавчий комітет управління житлово-комунального господарства відправив 12 червня фірмам-перевізникам, які забирають сміття, а ті у сільські та селищні ради Тернопільщини. Причина заборони, як повідомив начальник управління ЖКГ міської ради Олег Соколовський, у тому, що сміттєзвалище перевантажене. До нас неодноразово зверталася територіальна громада Малашівець, яка категорично, в категоричній формі забороняла нам вивозити будь-які відходи з навколишніх сіл. Вони аргументували тим, що це міське сміттєзвалище, воно впливає десь на них, і додаткові завезення з сіл якби є неприйнятними. Всі ці села, які ми вивозимо, 30%, так, вони не приймають ніякої участі в тому, щоб утримати міське сміттєзвалище. Це фактично навантаження виключно міста. Щороку місто витрачає понад 2 мільйони гривень на те, щоб більш-менш утримувати в нормальному стані. І треба сказати з гордістю, що наше сміттєзвалище одне з найкращих. Вчора наша кореспондентка Соломія Струс також побувала у селі Біла Тернопільського району. Раніше звідти сміття вивозили двічі на тиждень, а тепер його не забирають, повідомила місцева жителька Людмила Юрків. Сьогодні не забрали сміття, вон стоять всі ящики. А чого не забрали, невідомо. Я їм наперед плачу за місяць.
Не вивезли сміття з Білої і сьогодні. Директор підприємства «Альтфатер Тернопіль», яке займається вивезенням побутових відходів, Василь Орденас сьогодні зранку сказав, що зможе надати нам коментар, домовились поговорити о 14-й годині. Наші кореспонденти зателефонували у цій порі, почули короткі гудки. Ми телефонували ще більше 10 разів впродовж 2 годин. Відповідь та ж. Вісім українських велосипедистів перетнули кордон Канади. Один із них з Тернополя, один з Херсона, решта з Києва. І сьогодні до них приєдналися ще двоє велосипедистів з України. Нагадаємо, вони збираються проїхати 10 тисяч кілометрів Сполученими Штатами Америки і Канадою. Стартували 22 травня в Лос-Анджелесі. Щодня їдуть в середньому по 150 кілометрів. Вже подолали 2400 кілометрів. Подорожуючи, розповідають про події на сході України і збирають гроші на допомогу пораненим армійцям. Закінчити велопробіг українці хочуть 24 серпня у Вашингтоні, в День Незалежності України. З кожним днем ми все ближче і ближче наближаємося до Канади. І саме сьогодні ми будемо вже в Канаді. Хочу сказати, що чим більше ми відстань долаємо, тим більше міняється клімат. І зараз ми попали в такий регіон і такі дати, що постійно йде дощ. Так що наші палатки благополучно пережили цю ніч. Але все одно, сюди мокро, сюди сиро, холодно, але нас це не зупинить, і ми будемо сьогодні вирушати далі. Велосипедисти ночували в кемпінгу у місті Берлінгтон. Ми зараз знаходимося майже на кордоні з Канадою. Сьогодні у нас буде митниця, відповідальний день. А сьогодні була ночівля в кемпінгу, в такому парку. Привіт, привіт, пастор. Сьогодні ночували з багаттям, перше розпалили багаття за весь час. Класне місце, ми знаходимося на побережжі Тихого океану через заливи. Вночі пішов дощ, зараз теж трохи дощить. Але це нас не спиняє, зараз збираємося і вирушаємо далі. На нас чекає багато сьогодні зустрічей. Нам пропонують навіть з Латвії допомогу на наших бійців-ветеранів АТО. Також на нас сьогодні чекатимуть на зустрічі на кордоні наших українців в Канаді. Учасники велопробігу під'їхали до кордону Канади. Під'їжджаємо до американо-канадського кордону. Залишилось там буквально пару сотень метрів. Зараз будемо штурмувати цей кордон. З того боку нас вже чекають українці, зустрічають. Будемо раді з ними познайомитись. Велосипедисти перетнули кордон і їдуть у місто Ванкувер. Успішно перетнули кордон. Ми вже в Канаді тепер. І зараз будемо рухатися в сторону Ванкувера. В середньому учасники велопробігу долають 150 кілометрів в день. Богдан Боденчук, новини. І небо, і зорі в палітрі моїй. Друга персональна виставка 16-річної Христини Ковальчук з Тернополя, яку відкрили в обласному художньому музеї. Дівчина малює з 6 років, закінчила художню школу імені Михайла Бойчука. До виставки готувалася півроку, більше у сюжеті Анжели Шови. Близько 100 робіт, живопис та графіка. Практично у кожній роботі небо і зірки. Це світ юної художниці. Проте найбільше Христина Ковальчук любить ілюструвати книжки. Дівчина показує одну зі своїх картин – ілюстрацію до поезії Ліни Костенко. Каже, хотіла показати людину, яка вміє мріяти. І завдяки цим мріям у неї наче виростають крила. А ще Христина Ковальчук любить спостерігати за небесними світилами. Звідси і назва виставки «І небо, і зорі в палітрі моїй». Спочатку приходить ідея, а потім вже зароджується назва. Я працюю, коли в мене виникає вільний час, адже я навчаюсь в школі і часу на малювання немає. Я найбільше люблю малювати небо, особливо зоряне. Літом люблю спостерігати за зірками і здається, наче вони висять на невидимих ниточках і колихаються. Тому в мене є деякі малюнки, де зорі висять на ниточках. Як міг юній художниці допомагав її дідусь. Це є подивогідна праця Христинки. Вона 8 чи 10 місяців вложила своєї праці. То рівночасно з тим вона брала участь у виставках, у пленерах,
у виїзних пленерах, підготовка до виставки, навчання в школі. Я просто дивуюся, як ця дитина змогла за той короткий період сотворити стільки багато картин. Я постійно намагався їй допомогти найкращими малярськими приладдями, фарбами, підрамниками. На виставку учениці прийшов і наставник Христини Ковальчук. В його студії дівчина займалася 2 роки. Тут на цій виставці особливо мені подобається її графіка. І я якраз і рекомендую, щоб вона поступала на графічний факультет, оскільки в неї є абсолютне обдарування і своє бачення графічне. Натюрморти, пейзажі, графіка. Кожна робота забирає від 5 до 10 годин праці. Художниця демонструє одночасне поєднання різних технік, яскраві кольори та широкий тематичний ряд. Видно, що всі роботи зроблені щиро від всієї душі. Впізнаю деякі роботи з нашої художньої школи, які ми робили в межах програми шкільної. Дуже гарно. Досить, навіть, я б сказала, сучасне мистецтво, деякі роботи. Назва дійсно підходить, бо багато зоряної теми, багато космосу різноманітного. Зроблено дуже цікаво. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Володимир Мельник – переможець особистого чемпіонату області з шахів серед спортсменів з інвалідністю. У фіналі змагалися 12 шахістів, наймолодшому – гравцю 18 років, найстаршому – 73. Наймолодшому учаснику чемпіонату 18 років – це Назар Хом'як. У нього вади слуху. Зараз він грає свою партію. Важко грати, але якщо уважно дивитися, не помилятися, то можна досягти перемоги. Назар Хом'як обіграв 72-річного суперника Віктора Михальчука у третьому турі. Партія не важка, просто не побачив. В шахмати я мало граю, в шашки я більше граю. Анатолій Невужай – найстарший учасник чемпіонату, йому 73 роки. Я починав грати в шахи в третьому класі, був то з 54-го року. Перед цим грав в Рівному грав, в Євпаторії грав, так багато де я грав. Шахісти грають по 2 партії. Тут є дозології вади зору, вади слуху та ураження опорно-рухового апарату. Кожен рік ми проводимо чемпіонати, особисті чемпіонати шахів. Це в нас йде і зимою. Осінню, весною всі сезонами граємо, і тоді зараз був 2 тури, тобто було 2 змагання, де ми відбирали самих найсильніших. Відібрали, зараз якраз вже самі найсильніші грають сьогодні, от, і ми побачимо, хто буде самий найсильніший у нас в нашій області. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, новини. І на цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого завершення дня, головне – мирного і сонячного неба. І залишайтеся разом з нами, щоб знати найважливіше. До зустрічі!